Третє по обіді СТН висвітлюють головні події дня. У студії Лілія Гулей. Вітаю. Понад півсотні обстрілів за минулу добу. Гаряче на Східному фронті. Двоє українських бійців поранені. З важкого озброєння ворог і надалі обстрілює позиції сил АТО на усіх трьох напрямках фронту. Подробиці зі штабу АТО. Після 9-ї вечора розпочали масований артилерійський і мінометний обстріли в районі Троїцького. Майже без перерв і до опівночі тривали ворожі обстріли, упродовж яких сили окупанти випустили не менше 50 артилерійських снарядів. Паралельно з цим противник використовував міномети і гранатомети. Наші захисники надійно тримають оборону і відкривають вогонь у відповідь. Більшість обстрілів минулої доби припали на маріупольський напрямок. Зі 120 та 82 міліметрових мінометів гатять по укріпленнях поблизу Красногорівки та на східних підступах до Маріуполя. За неповних 3 години бойовики випустили з боку Старомихайлівки понад 80 мін різних калібрів. Очевидно, так своєрідно відзначають горизвісну дату. Адже саме цього дня, 2 роки тому, курортне місто обстріляли з градів. Під час жахливого обстрілу у мікрорайоні Східний загинув 31 мирний мешканець. Серед них 2 дітей. Десятки поранених назавжди залишились інвалідами. Від градів неможливо було сховатись. За лічені секунди снаряди потрапили у десятки багатоповерхових і приватних будинків, вщент зруйнувавши оселі мирних жителів. У вогні палали ринки, кафе, СТО, аптека, дитячі садочки та школи. Згоріло понад 30 автомобілів. Окупаційні війська і досі обстрілюють місто, але на околицях Маріуполя. На в'їздах до Києва вранці палали шини. Активісти, як і обіцяли напередодні, вийшли протестувати одразу на кілька трас. У радикальний спосіб намагались привернути увагу влади до теми розмитнення автомобілів, придбаних за кордоном. Вимагають ухвалити законопроект, що запровадив би умовне часткове звільнення від оподаткування увезених за кордоном машин за певну плату. Наша акция заключается в том, чтобы каждый украинец мог ездить на автомобиле доступно, как это сейчас происходит в Европе. Вместо, чтобы изменить картину, которая есть сейчас, когда в самой бедной стране Европы, это в Украине, автомобили стоят в 4-5 раз дороже, чем в зажиточных странах Западной Европы и менее зажиточных странах, как, например, Литва, Польша. Я участник АТО, да, и до сих пор не могу ничего себе купить. Да. Обещают, обещают и ничего не. Обещали бесплатную растаможку. Где она? Я не вижу ее, эту бесплатную растаможку. Вот с этой целью я вышел, чтобы хотя бы заплатить какие-то деньги за растаможку и ездить на нормальной машине. Если есть такая возможность, чтобы каждый украинец просто передвигался на таком транспорте. До этого я ездил на модели советского производства, и когда пересел на такой автомобиль по доступной цене, то это, ну, две большие разницы. Активісти зайняли кілька смуг на різних трасах, через що утворилися чималі затори на в'їздах до Києва. Зокрема, на Бориспільському шосе, Броварському проспекті, Житомирській, Варшавській і Одеській трасах. На контрольно-пропускних пунктах чергують патрульні поліцейські, працівники районних управлінь поліції і батальйон супроводження. Соцмережі вибухнули обуренням. Через блокування в'їздів до Києва люди вранці стояли у багатокілометрових заторах і поспізнювались на роботу. Зокрема, блогер Кирило Сезонов написав, що сьогодні учасники акції зробили заручниками усіх, хто купував автівки з українською реєстрацією і платив податки за розмитнення до бюджету. Активістам саркастично порадив палити шини у дворах багатоповерхівок, щоб кияни глибше пройнялись розумінням проблеми власників іномарок. Частина протестувальників вирушила під Кабмін на Грушевського на перемовини. Будемо стежити за цією подією. Подробиці у випуску о 17:00. І ще один пікет відбувся під будинком профспілок на Хрещатику. Зібрались близько 200 активістів. Люди представлялись працівниками цієї установи і скаржились, що не можуть кілька років потрапити на свої робочі місця. Загалом акція минула спокійно, але мітингувальники пообіцяли наступного разу перекрити Хрещатик. А вже наприкінці акції до входу вийшли представники батальйону «Донбас». Заявили, що нині тут розміщується профспілка бійців АТО, і вони надалі охоронятимуть будівлю. У кожної зі сторін свої аргументи. Це не просто будинок, це центр соціального діалогу. Це центр, де проводиться експертиза законодавчих ініціатив профспілок. Це нахабне самовільне заняття будинку. Тому ми звертаємося до правоохоронних органів, до Генеральної прокуратури, дати відповідну оцінку діям цих осіб. Ти
Тут повинні працювати громадські організації, патріоти України. Тут повинен бути хостел для бійців. Тут повинні проводитися благодійні концерти народом України, дітьми. Ми вважаємо, що змова є профспілок із Балабаном. Відбулось тестування на посаду керівника Національної поліції. У ньому взяли участь 43 претенденти, серед яких і заступник голови Нацполіції Костянтин Бушуєв. Результати тестів планують оприлюднити наприкінці тижня. Відповідно до законодавства, затвердження нового очільника Нацполіції має відбутися на засіданні уряду. У переліку зареєстрованих на конкурс 64 претенденти. 20 з них були відсутні на попередньому етапі через невідповідність документів вимогам конкурсу. Троє претендентів на тестування не з'явились. Комісія сподівається завершити відбір на посаду очільника Національної поліції у середині лютого. У Подільському районі столиці затримали зловмисника, якого підозрюють у зґвалтуванні 8-річного хлопчика. Зараз чоловік перебуває під вартою. 33-річний уродженець з Дніпропетровської області, своєї родини немає. У столиці працював двірником. Якщо його провину доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Станція метро «Видобичі» працює у звичному режимі. Паніка виявилася штучною. Прес-секретар метрополітену Наталка Макогон запевнила, що жодних відхилень від графіку не було. І «Київводоканал» розпочав перевірки водокористування у квартирах, де не встановлені прилади обліку. Про це повідомляють на сайті компанії. Рейди проводяться для коректних розрахунків з клієнтами та усунення зловживань з боку несумлінних споживачів, зазначають на сайті відомства. Минулої суботи комунальники побували у 32 столичних будинках, перевірили стан лічильників холодної води і зробили контрольне зняття показів. Мешканцям вручали попередження про наявні борги. 26 січня фахівці водоканалу працюватимуть по вулиці Якубовського у Голосіївському районі Києва. Такі події цього часу. За кілька хвилин глядачі телеканалу «Київ» зможуть ставити у прямому ефірі запитання депутатові Київради. Кому саме, дізнаємось зараз у ведучої програми Альони Горячої. Привіт. Так, Ліля, вітаю тебе. До цієї частини до нас дійсно традиційно завітає депутат Київської міської ради. Сьогодні я запрошую обов'язково всіх жителів Русанівки долучатися до нашої розмови, адже сьогодні гостем нашої студії буде депутат Київської міської ради від «Солідарності» пан Олесь Маляревич. Дійсно, традиційно він опікується саме Русанівкою, однак, окрім того, він також є представником профільної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, а саме він є заступником з питань інвестиційної діяльності. Тож, будь ласка, цю тему також будемо піднімати і вас обов'язково запрошуємо долучатися до нашої розмови вже після новин спорту. Ліля. Дякую, вдалого вам в ефіру. Депутатська приймальня в ефірі вже за кілька хвилин. Наразі ж новини спорту. Зустрічайте Євгенію Золотоверху. А СТН в ефірі дивіться о 17-й. В ефірі «Спорт. Мої вітання». Донецький «Шахтар» представив своє перше придбання зимового трансферного вікна – Густаво Бланко Лещука. Аргентинець, прадід якого був з Рівненщини, до цього грав за Карпати і наразі 7 м'ячами є одним з найкращих бомбардирів прем'єр-ліги. Генеральний директор гірників Сергій Палкін зазначив, що переговори з придбання футболіста проходили непросто. Але Карпати, на його думку, зробили вірно, продавши форварда, адже його контракт спливав за півроку і бажаючих на аргентинця вистачало. Бланко Лещук взяв у команді 99-й номер, під яким колись грав італієць Крістіано Лукарелле. Ми за ним сиділи, як тільки він напав в Карпати. Вот, потому что фактически вот он заиграл как в Карпатах, и мы должны быть благодарны им за то, что они нашли такого футболиста и, скажем так, показали во всей красе его чемпионат Украины. Увесь останній рік, який я граю в Україні, я дуже старанно тренувався, щоб якомога краще себе зарекомендувати і перейти грати до більш сильного клубу. Я буду намагатися зробити все, щоб допомогти Шахтарю. А також прагнутиму перевершити рекорд Луїса Адріано по кількості забитих м'ячів за команду. На Кубку Макарова визначилися чвертьфіналісти. Центральним поєдинком групи А стало протистояння «Колоса» та Донецького «Олімпіка». П'яті команди у першій та прем'єр-лігах відповідно. Розпочалася гра за рівною, але безкомпромісної боротьби, в результаті якої вже на початку зустрічі Андрію Богданову довелося замінитися через розірвану губу. Але «Олімпік» помстився за партнера забитим голом.
Швидкий розіграш штрафного наприкінці тайму призвів до голу Емерсона. Утім, що до перерви команда Руслана Костишина відігралася з пенальті. Другий тайм перевернув все до гори дригом. Після подачі з кутового Віталій Лисицький головою вігнав м'яча у ворота та вивів коло сперед в рахунку. На що Олімпік на останніх хвилинах гри відповів реалізованою контратакою. Нічия 2-2 більше влаштовувала «Колос». Олімпік складає повноваження чинного переможця турніру. «Колос» іде далі. Первым таймом я доволен. Мы практически ничего не дали создать сопернику. Больше доминировали. Что-то не получалось, но первый тайм мне понравился. Второй тайм, когда было много просмотровых ребят, уже именно об игре говорить что-то тяжело, был сумбур и желание. Вот. Молодцы, что сравняли счет, но для меня не это важное. 22 віджимання на підтримку воїнів АТО. Футбольний клуб «Дніпро» доєднався до світового флешмобу «Push-up Challenge». За його умовами учасники мають 22 дні робити 22 віджимання і, відповідно, знімати це на камеру. Гравці «Дніпра» не просто зробили віджимання, а ще й утворили символічну цифру 22. Нагадаємо, цей флешмоб має звернути увагу на соціальні та психологічні проблеми ветеранів бойових дій після повернення до мирного життя. Ну а наразі це все. До зустрічі.